комісія. Розпочинаємо державний іспит студентів другого курсу магістратури кафедри хорового диригування. Голова державної комісії, заслужений діяч мистецтв України, композитор, професор Степурко Віктор Іванович. Дякую.
побажаємо їм гарної, творчої, людської дороги. Людської. Традиція.
заходом стерегування. І сьогодні ми зібралися, ось іще двоє наших однокурсників, Наташа Завада на той час, зараз Ворошилова, і Ірина Якубовська, які сьогодні зібралися в цей день, щоб бути разом з вами по консерваторії 40 років. Розумієте? Під диригуванням Павла Івановича Муравського. Найкращий випускник Павла Івановича Муравського Євген Савчук. Але час не минає. Назавжди залишаються в нас ті краплини, хвилини. Я знаю, ми є час, ми є дух, ми є плоть, ми є дух, ми є час. Сусідку. Та сьогодні ми щасливі, що ця сусідка звучить і звучить яскраво і неповторно. Все продовжується. Бажаємо вам щастя, натхнення і творчого многоліття.